тиждень нашого життя добігає кінця. Час говорити про основні його події. Це підсумки на телеканалі «Віта». І, на жаль, вкотре ми розпочинаємо випуск сумної звістки. Вінниччина провела в останню путь іще одного свого захисника у зоні АТО від осколочного поранення. Несумісного із життям загинув Сергій Дерен, який мешкав в селі Русава Ямпільського району. Хлопець зустрів смерть на блокпосту біля Маріуполя. Йому було лише 20. Солдат перевіряв транспортні засоби на в'їзді до міста. В цей час 5 терористів з «Газелі» почали обстрілювати блокпост з мінометів. Уламок влучив під чолом бійця, не залишив шансів на порятунок. Відомо, що Сергія призвали на службу після закінчення профтехучилища. Він мріяв про військову кар'єру та навчання у виші. На його сторінці в соцмережі місцем роботи значиться військова частина 3008. Головним у житті хлопець вважав родину та дітей, яких так і не мав, а серед найважливіших якостей людини Сергій Дерен називав гумор та любов до життя. Цього тижня волонтерів звільнили від податків, а військових комісарів направили на фронт. Такі розпорядження президента України Петра Порошенка. В крісла воєнкомів він рекомендував посадити бійців АТО, які отримали поранення, але можуть проходити військову службу. А тиловими людьми у погонах укріпити армійські лави в Донецькій та Луганській областях. Що ж до гуманітарної допомоги, то на час проведення антитерористичної операції не оподатковуватимуть технічні засоби – спостереження, ліки, медичні вироби, засоби особистої гігієни, продукти харчування, а також інші товари і роботи, що добровільно передаються українській армії. А таких, як свідчить час, вистачає. Небайдужі вінничани підтримують армійців і морально, і матеріально. До марафону добра приєднуються навіть діти. Їхні листи, малюнки та слова вдячності – надійна броня для тих, хто на передовій. Теплий одяг, ліки та їжу два тижні поспіль збирала вінницька молодь – студенти 22 навчальних закладів із 34, що є у області. Загальна вартість гуманітарки – більше 60 тисяч гривень. Її підготували для Вінницького батальйону територіальної оборони військової частини Нацгвардії 3008 та батальйону «Вінниця» УМВС України. Ми всі не очікували тієї кількості, яка зараз є. В першу чергу ми там думали, що потрібно носки, балаклави, перчатки у невеликій кількості. Але коли зараз ми бачимо величезну кількість всього, і починаючи від шкарпеток, закінчуючи там іконками, піною для бриття, консервами, ну усім. Крім того, що ці речі їм потрібні, їм ще більше потрібна увага, що вони там не просто одні стоять. А що ми про них завжди пам'ятаємо, дбаємо і робимо все, щоб вони відчували, що їхня служба потрібна в країні, потрібна всім нам. Та не лише матеріально підтримують солдатів на фронті діти Вінниччини. Весь час передають їм листи, обереги, поробки. Вірять у силу молитви. Ви знаєте, що ми завжди молимось за вас. Ви в наших маленьких серцях навіки. І хоч цієї п'ятниці в мене день народження, я знаю, який подарунок я хочу. Я хочу, щоб ви перемогли і щоб не було війни. Діана – учениця другої школи міста Гнівань. Вона та її однокласники написали листи солдатам, які нині на сході. Акція «Голуб миру» зародилася саме у цьому навчальному закладі. Пізніше її підхопили і інші. Може, і це допоможе, так як багато солдатів носять ці листи собі під серцем. І так спасає їх. Вояки теж не залишаються в боргу. По приїзду додому навідують своїх юних охоронців. Хочемо подарувати цей подарунок вам в музей, цей подарунок спів Слов'янська. Вони так тікали, що позабували свої речі. Так що ми цей негарний подарунок хочемо подарувати вам в музей, щоб ви його бачили. А до вихованців дитячого садочку «Теремок», прихопивши солодощі, приїздили бійці батальйону особливого призначення «Вінниця». Кілька тижнів тому малеча власноруч зробила для них янголят. Хлопці зізнаються, коли отримали нехитрі обереги дітей, були зворушені, носили їх на бронежилетах.
Ну, воно гріє душу, знаєте, коли є люди, які все-таки пам'ятають про те, що ти там є. Навіть ці маленькі, да, вони знають, що ми там є. Ми стараємося для того, щоб все було якби спокійно в цій країні. І це якби допомагає, стимулює до того, щоб вернутися все-таки живим, здоровим сюди і прийти до них і сказати дякую. Цього тижня в Україні вшановували партизан-підпільників. Як відомо, саме цей рух зіграв не останню роль у перемозі над фашизмом. А Вінниччина була однією із перших областей, де у роки Великої вітчизняної війни створювались партизанські загони. І сьогодні у зв'язку із ситуацією на Сході вінничани не проти вивчити досвід дідів. Охочих стати бійцями невидимого фронту почали готувати в партизани. Азів бойової підготовки навчають у спеціальних таборах. Передвижения всегда вот такие. Вы упали. Хоп! Да? Не ставьте автомат никогда. Пока вы не увидели цель, не стреляйте, вам некуда целиться, не ставьте автомат. Держите его так вниз, пониже профиль. Початківців, які забажали пізнати ази партизанської війни, вчать елементарним речам, як діяти, маючи при собі зброю, як розмістити спорядження, як пересуватися та замаскуватися у бою. Про деякі елементи бойової тактики підприємець Ярослав Уманець дізнався з інтернету. Коли ж виникла можливість взяти участь у практичних навчаннях, не вагався. Мене цікавить якась командна тактика, можливо, якісь люди поділяться досвідом якоїсь своєї індивідуальної якоїсь роботи. Я не військовий, в армії не служив. То, що десь сам побачив, розібрався, вніко, то я і знаю, так. Бойову комплексну підготовку для всіх охочих в спеціальних таборах проводять досвідчені офіцери. Кажуть, сьогодні важливо, аби знали, як діяти не лише самостійно на полі бою, а й в групі. Тут солдат внутрішніх військ отримує таку середню поліцейську підготовку. Общовійськову він не отримує, він не може вести общовійськовий бой, там, де використовуються танки, артилерія, не знаю, що з цим робити. Солдат, який звичайний, він більш-менш розуміє, отримує общовійськову, там, хоч як-то. Но он не понимает, как, что такое полицейская работа, как опознать человека в гражданке наблюдателя, который за тобой смотрит, да, там, пытается твои позиции вычислить. То есть у него нет этого чутья. А ми беремо, соєдиняємо то і друге, і виходить такий комплексно підготовлений боєць. Головний елемент підготовки, кажуть інструктори, тактика ведення боєм. Тих, хто прагне опанувати військову справу, вчать, як вижити за будь-яких обставин. Чоловік, який вміє виживати, він може принести максимальний урон своєму противнику, а це головне. За словами військових, в останні кілька тижнів стрімко зросла потреба людей отримувати професійну бойову підготовку. Ті, хто відвідують такі курси, налаштовані войовничо. Зараз вже такі всі фанати ловлять кожне слово на літу, чесно стараються. Війна? За останні кілька місяців тих, хто пройшов бойову підготовку на практичних тренуваннях, більше тисячі. Але, кажуть військові волонтери, кількість охочих невпинно збільшується. Проводити для них інструктаж планують щовихідних. Серед іншого добровольців вчитимуть стріляти, покажуть, як знешкоджувати усі види вибухівок та розкажуть, як діяти в умовах партизанської війни. Риболовля як ліки від стресу. Саме таку терапію приписали бійцям Вінницького військового шпиталю. Поранені бійці, які лікуються у ньому, змагалися за звання кращого рибалки. Усім необхідним реманентом чемпіонат забезпечило товариство мисливців та рибалок. Привезли вудки, наживку та навіть рибу на юшку. Це на той випадок, якщо погано клюватиме. Тарас Ревкач у Вінницькому військовому шпиталі проходить курс реабілітації. Чоловік 2 місяці був у зоні АТО. За професією лікар, рятував життя бійцям і сам отримав контузію. Коли дізнався, що місцеві рибалки хочуть влаштувати турнір з риболовлі, записався серед перших. Я коли прибув тільки з зони АТО, то майже цілими днями сидів коло води. Вогонь так не заспокаює, як вода. Там вогню було більше, як води. Рибалили бійці на березі Південного Бугу, неподалік медцентру. Вудочки та наживку привезли організатори турніру. Тривав він 1,5 години. За цей час учасники повинні були наловити якомога більше риби. Коли людина дивиться на той поплавок, вона забуває про все, вона просто відпочиває. А це для них важливо, тому що вони прийшли, ви знаєте, з зони АТО. І важливо для них відпочити і отримати задоволення від рибної ловлі. Доки бійці заспокоювали нервову систему, дивлячись на поплавки, кухарі шпиталю трудились, готуючи для них юшку. Жартували, із здобичі хлопців її не навариш. Тож стали в пригоді коропи, що привезли рибалки-організатори. Порізали брусочками карп, відварили віддільно кісточки, злили бульончик сюди і додали варену рибку. Посолили, поперчили, довели до смаку, кинули зелені і приготували таку дуже смачну уху.
Нині курс лікування у Вінницькому шпиталі проходять більше 150 бійців. Медики кажуть, окрім процедур, їхнім пацієнтам потрібний максимальний відпочинок. Будь-які розваги відволікають чоловіків від пережитого. Хлопцям дуже необхідна психологічна підтримка. І психологічна підтримка лікарів, з якими вони спілкуються. І психологічна підтримка тих людей, які приходять, їм допомагають. І, звичайно, ті міроприємства, які проводяться у вільний час від процедур, від лікувальних якихось міроприємств. У підсумку змагань кращим риболовом став Сергій Проданець. За півтори години йому вдалося зловити 11 рибин. Нагороду отримав радіоприймач. Завершення змагань і перемогу учасники відзначили юшкою та смаженою рибою. Без спиртних напоїв, як і радили лікарі. Далі до інших подій. Не перемикайте, нам є про що розказати. Долар – нова ціна, нові сюрпризи. Економія – запорука тепла у морози. В гостях у народного депутата. Вінницьке Межигір'я – так назвали самодіяльні рейди домоволодінь колишніх і діючих чиновників, представники місцевої свободи та батьківщини. Охочих запрошують позаглядати за паркани. Після кількох екскурсій в мерії вирішили – її службовці самі відкриють двері журналістам. Це вже зробили заступники міського голови Володимир Слишинський і Андрій Рева. А от запрошень від самих ініціаторів оглядин медійники чекали місяць. Зрештою, минулої п'ятниці бажання попити з ними чаю в своїй оселі висловив Олексій Фурман, голова Вінницької обласної організації «Об'єднання Свобода», а з 2014 року – народний депутат України. І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз до Олексія Фурмана, головного свободівця області. Нагадаємо, саме ця політична сила ініціювала екскурсії вінницькими Межигір'ями. Щоправда, Олексій Юрійович сам запросив журналістів. Гостей Олексій Фурман зустрічає біля воріт. Запрошую тоді. Сподіваюсь, що це буде початком демократії, розвитку. Кожен чиновник покаже свої статки, тобто чим він живе, як живе. Єдине шкода, що ми не встигли в цьому парламенті прийняти закон про відкриття державного реєстру, щоб знати, що на кого зареєстровано, на яких родичів, переродичів. Тому прошу вас до себе. Мешкає пан Фурман з дружиною і сином у центральній частині міста. В трикімнатній квартирі, яка займає половину першого поверху двоповерхівки, придбав її ще у 2002-му. На кожному поверсі по 4 квартири, тобто 2 квартири я однокімнатну і двокімнатну купив і зробив одну велику квартиру 116 метрів і 3 десятих. Ця квартира у вас давно? 12 років назад я її купив, тобто, але не було коштів туди тоді робити, то я поступово акумулював кошти і робив ремонт. Остаточний вигляд помешкання набуло 8 років тому. Вітальня ділиться на дві зони – відпочинку і невеликий спортзал на 2 тренажери. Дизайн, зізнається господар, розробляв сам. Ось в мене такий от зал, тобто, де я провожу незначну частину часу, тому що, як ви знаєте, основна частина часу проводиться на кухні. Показав політик і дитячу, і спальню, а там і гардероб. У ньому нарахував 6 костюмів і не менше вишиванок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і дві в мене в Києві. Тобто в мене майже на кожен день є. Народного депутата є домашня працівниця чи жінка сама справляється? Жінка сама справляється. Єдине, що коли ми робимо генеральну уборку, я запрошую прибиральницю, яка в мене колись на фірмі прибирала, вона раз в місяць, тобто приходить, допомагає там вікна помити. Отаке от. Туфлі з страусиної кожи? Змії. Немає, немає туфлю з страусиної кожи, хоча хочеться, Роман. Завів і у ванну з джакузі. Щоправда, господар каже, за 10 років приймав її рази 3. Розповів і про улюблені парфуми. Я то користуюся Порше дизайном, одеколоном, тобто серією. В комплекті до джипа?
Це ні, це окремо, це не в комплекті до джипа, це окремо. Тобто, і мені я вже на протязі десь років 7, тобто цим користуюсь. А далі про наболіли. Олексій Фурман бідкається, мовляв, від того, що був активним революціонером, мав проблеми. Державна архітектурно-будівельна інспекція незаконно виставила йому штраф у більш як 100 тисяч гривень. А після цього ДВС заарештувала майно, ресторан, рахунки та 8 автомобілів. Це підприємство, на якому я працюю. В мене мати вийшла на пенсію біля 8 років назад. Після того вона організувала бізнес, тобто до цього займався бізнесом мій брат молодший, він на 6 років молодший. Тобто я, звичайно, тобто, як менеджер працював в цьому підприємстві. Тобто транспорт, який був арештований, він належить на корпоративних правах, тобто саме підприємство Фурман Наталя Федоря. Згідно декларації про доходи, що подав вінницький свободівець до ЦВК у 2012-му, він людина незаможна. Без квартири, з однією машиною і більш ніж скромним доходом. Квартира належить мамі. Тобто мама її купила, тобто, і зараз я просто в ній проживаю. Але фактично, тобто, фінансував я за рахунок власних коштів. Була стаття на обозрівателі, опиралися на цю декларацію, що там дохід, якщо розділити на всіх членів сім'ї, це 900 з чимось там, ну до 1000. Я розумію це, я читав цю уважну статтю на обозрівателі, до речі, мені дуже приємно, там включили всі фірми моєї тещі, тобто я навіть не знав таких, що є, я навіть не знав, що в неї є такі статки, ну це окрема тема розмови з нею буде, я жартую, звичайно. Але я отримую заробітну платню, я отримую, скажімо, мама моя, яка давно веде цей бізнес, тобто вона таким чином, в неї інша декларація про доход, ви можете це дізнатися, але вона таким чином мене заохочує, щоб я працював. Ще одне джерело доходу Олексія Фурмана – депутатська зарплатня. Переконує, отримує трохи більше 5000 гривень. Та як гостинний господар пригостив медійників чаєм з бутербродами і цукерками. Долар вже який місяць, як на американських гірках. Цього тижня валюта знову то стрімко піднімалася в ціні, то різко обвалювалася. Різниця між курсом на міжбанківських торгах зранку і ввечері коливалася у межах 2,5 гривень. Аби стримати ситуацію, Нацбанк ввів обмеження на покупку іноземної валюти для громадян. В одні руки в обмінниках можна придбати зелених не більш як на 3 тисячі гривень. Сьогодні ми вирішили поцікавитись, як цих правил дотримуються в обмінниках і взагалі, як у нас у вінницьких банках із готівковим доларом. Дівчатки, здравствуйте. А у вас можна купити 400 доларів? Взагалі, в одні руки ми не даємо. Це із-за того, що от це зараз нове якесь, ну, введення. А як можна зробити? А, то есть на несколько імен, фамілій, допустим. Але долари є. Ага, тому що я переживала, що взагалі не буде. Не було, утром не було, все спрашували. Зараз те саме ми почули і в ще одному обміннику. Купувати пропонували по курсу 14,60. І теж ніхто не питав, чи вже поповнили ми сьогодні запаси валюти. А от у її вільних продавців курс дещо вищий і обмежень жодних. 400 доларів купити у вас можна, бо там тільки 209. Идемте, идемте. Не-не, вы скажите курс, мне надо прицениться. По такой цене навряд ли. А какой у вас курс? У нас продажа минимальная 80, а то и 90, да. Если там не заберите. В принципе, сумму можно купить какую? Ну 400 я могу взять, да? А чего ж нет? Да, без проблем. На урядовому рівні падіння курсу гривні пов'язують із панікою та спекуляціями на валютному ринку. Вінницькі фінансисти додають, виходячи із економічних показників, у нас повинна бути не девальвація, а ревальвація нацвалюти. Однак, допоки на сході країни триватиме війна, гривня не заспокоїться. Це пов'язано в першу чергу з тими подіями, які ми маємо на сході України. І ці події безпосередньо вкрай негативно впливають на настрої інвесторів. Ми маємо зараз ситуацію, коли з України почали виводити капітал ті компанії, які раніше вводили капітал. Прогнозуючи найближче майбутнє, Валерій Вікторович каже, що після виборів гривня має зміцнити свої позиції. Адже наприкінці року люди зазвичай починають більше купувати і, відповідно, міняють іноземну валюту на національну. Щодо постанови Нацбанку, яка стосується обмеження на покупку валюти, то воно дасть ефект лише у разі, якщо буде короткостроковим.
За новою ціною можуть продавати українцям і газ. Деякі експерти прогнозують його подорожчання в 4 рази. Зокрема, таке заявив заступник голови «Нафтогазу» Олександр Тодійчук. Передбачає, вартість блакитного палива для промисловості і населення можуть урівняти. Але, на його думку, політики, враховуючи скорі вибори, намагатимуться уникнути такого кроку. Експерти ж одразу відреагували на цю заяву. Мовляв, у такому разі різко зростуть неплатежі через відсутність грошей у населення. А ще збільшаться витрати з держбюджету на покриття субсидій. Неважливим таке подорожчання газу вважає і віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Та враховуючи енергетичну кризу в країні, і «Нафтогаз», і експерти, і керівництво держави єдині в одному – час суттєво економити. У Вінниці, аби скоротити споживання газу, ставку роблять на модернізацію котелень та впровадження енергоефективних технологій. Вулиця Київська. Тут реконструюють тепломережу. Планують замінити 1,5 кілометра труб, а також встановити 10 індивідуальних теплопунктів. Зекономити газу планують 430 тисяч метрів кубічних. Під землю вкладають труби з третім класом ізоляції. Вони стійкі навіть до механічних пошкоджень. Раніше у Вінниці замінювали старі мережі на перший та другий клас ізоляції. Предварительно ізольовані труби, розраховані на 50 років гарантії. Опалювання. Економити тепло в цьому районі дозволить і невеличка хитрість комунальників. Діаметри трубопроводів на порядок нижче від вимог нашого ДБН, за рахунок того, що при подачі гарячого водопостачання пріоритетом є гаряче водопостачання. На цей момент прикривається теплопостачання будинку. Ну так як це має графік синусоїду, то мешканець квартири не відчує погіршення температурного режиму. Але за що це буде менший діаметр тепломережі і менші втрати в теплових мережах, що відчується на економії палива. Завершують реконструкцію тепломереж і в районі вулиці Баженова. Її мешканці вже отримують гарячу воду з нової котельні. На черзі пробний запуск 3 німецьких котлів. Тут взагалі нічого не було. Тут були старе обладнання і фактично за півроку. Там за 7 місяців всі питання, які стосуються модернізації котельні, а фактично побудові нової котельні на новому обладнанні. І це не тільки котли, це те обладнання, яке допомагає працювати цим котлам, подавати відповідно гарячу воду і тепло в будинки. Це встановлені індивідуальних теплопунктів, їх 49 встановлено в цьому районі. Це заміна електромереж 4 кілометри 100 метрів. Це відповідно і благоустрій території. Реконструювали котельню за підтримки Швейцарії. Підписаний із нею проект на 20 мільйонів швейцарських франків дав змогу минулоріч повністю переобладнати і котельню по вулиці Кірова. Котли працюють на основі системи економайзера і ефективних процесах горіння. Якщо порівнювати з обладнанням, яке використовувалось раніше, то тепер вони дозволяють економити 15% газу. В 2015 році в котельні по вулиці Баженова планують встановити ще 2 котли, але вже на альтернативному паливі. Ділянку під них саме зараз ось тут готують. Завдяки таким котлам планується зекономити близько 4 мільйонів кубометрів газу. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Нинішня зима через проблеми з газом може стати чи не найважчою за останні більше як 20 років. До неї місто готове на 75%, констатують комунальники. Опалювальний сезон розпочнеться в залежності від погодних умов та попередньо з 1 листопада. До цього часу в місті планують придбати і резервне паливо, запчастини та мастила для снігоприбиральної техніки. Наразі на випадок відключення електрики лікарні міста забезпечені міні-електростанціями. Вони спроможні виробляти електроенергію від 5 до 22 годин. Газета «Вінниччина» тимчасово залишається із старим керівником. Любов Добринська, яка останні 5 років очолювала колектив часопису, тимчасово продовжуватиме роботу, хоча її контракт закінчився ще 25 вересня. Нагадаємо, ще минулого тижня за крісло головного редактора «Вінниччини» змагалося 7 кандидатів. Всі відомі в області медійники. Але вже цього тижня профільні депутатські комісії вирішили рекомендувати голові облради залишити Любов Добринську на посаді. А от з керівництвом деяких з обласних лікарень визначитися не вдалося. Все через масовий прогул засідання депутатами.
Спільне засідання 5 профільних комісій облради розпочалось із 20-хвилинним запізненням. Мабуть, до останнього сподівались, що вдасться зібрати кворум. Втім, не судилось. Тож визначатися з керівниками комунальних закладів охорони здоров'я будуть наступного понеділка. Між тим, ситуація, коли депутати прогулюють роботу, роздратувала сумлінних колег. З трибуни вони закликали провести дочасні вибори до облради, за що отримали оплески присутніх. Один фуріє, другий не фуріє, третій ще десь, четвертий ще десь. І в нас виходить недієва абсолютно рада. Завтра може відбутися таким чином, що й на сесію не прийдуть. Якщо призначення керівників медзакладів відтермінували майже на тиждень, то визначатися з головним редактором газети «Вінниччина» треба було невідкладно. Адже контракт у діючого Любові Добринської збігає 25 вересня. Навіть за відсутності належної кількості депутатів вихід знайшли. Голові облради Сергію Свитку рекомендували призначити Добринську тимчасово виконуючою обов'язки. Сергію Михайловичу, як голові обласної ради, надано право міжсесійний період приймати рішення з приводу призначення тих чи інших керівників комунальних структур. Тому я думаю, що в даному випадку, Сергій Михайлович, ви повинні приймати рішення, а наступна сесія, яка відбудеться, коли там в кінці вересня чи на початку жовтня, затвердить або не затвердить ваше рішення. Так ми ж говоримо про політичний момент. Місяць до виборів. А може дійсно є доцільність залишити Добринську на посаді ВО? Звогом нормального виляву виборів в області. У будь-якому випадку призначати головного редактора однієї з найтиражніших газет в області слід під контролем громадськості. На цьому наголосила керівник Вінницького прес-клубу Наталія Волховська. Каже, цю посаду треба відокремити від політики. Не робіть з редактора політичний рупор Вінницької області. Ми маємо роздержавлення. І сьогодні в будь-якому випадку кожна політична сила в залі обласної ради намагається лобіювати свою людину. І це зрозуміло, коли буде роздержавлення, лише призначиться, а якщо воно буде, фактично через півроку, ця газета буде належати певній політичній силі. Протягом якого часу Любов Добринська залишатиметься ВО – невідомо. Але з цим рішенням погодились як кандидати на цю посаду, так і депутати та громадськість. Сотий день народження відсвяткувала вінничанка Софія Марчук. Незважаючи на свій поважний вік, ювілярка вільно спілкується, готує їсти та ще й порається на городі. Каже, не звикла сидіти, склавши руки, і саме праці. Дякує за своє довголіття. Бажаємо вам міцного здоров'я. Спасибо. Ми бажаємо, щоб вас завжди оточували ваші рідні і близькі. Спасибо. І щоб ви, щоб для вас цей ювілей був першим, але не останнім. Спасибо. Ми з великою радістю, приємністю будемо вітати вас і в наступні ювілеї. А це спасибо. Вам почесна грамота від нашої міської ради. Спасибо. І до грамоти додається 5 тисяч гривень для того, щоб ви могли накрити праздничний стіл. Спасибо. Народжена в 14-му, бабуся вільно спілкується, щоправда, запитувати треба голосно, бо слух уже не той. Навіть у свій поважний вік ювілярка годна обід приготувати. Може, картошечку вже зварила. Ну, а так що? От, німножко віничком десь підмила, на город вийшла трошки. Що? Усе її життя – суцільна робота. В колгоспні ланці, вдома по господарству. Вона виростила дітей, дочекалась онуків та правнуків. Її секрет довголіття не хитрий. Треба працювати. Треба працювати. Це фото, зроблене перед війною. На ньому молода Софія з чоловіком. Офіцер пройшов фінську та Другу світову і майже викрав красуню з-під вінця, коли її насильно видавали заміж. Її жених этот потребував від папи, щоб він заплатив за ту одежду, яку він їй купив на цю свадьбу, а у неї вже не було нічого одягу. Щоб він її увез прямо в цій одежді, папа йому виплачував за цю одежду. Дочка Галина на ювілей до мами приїхала за кордону. Вона теж довгожителька. Їй 80. До сих пор, несмотря на те, що я вже в такому возрасті, ого-го, каком. І вона все ще мені диктує. Я другий раз так сержусь. Мене це так роздражає іноді.
А потім думаю, Боже, яке щастя, що вона ще може це все контролювати, і що вона їй може понравиться чи не понравиться мої дії. Це величайше щастя. Я щаслива, звісно, що у мене така умниця мама. Сьогодення повертає до сумних сторінок довгого життя, зізнається Софія Сільвестрівна, про те, що знову згадає воєнні жахіття і гадки не мала. Ні, ніколи не думала. Ніколи. Таку війну пережили раніше, а тепер опять війна. Ну, я дивлюся, що поймуть, не поймуть. Подивлюся, як люди, як діти маленькі, мені жалко, як їх тікають з ними з Донбасу. Традиційно міська влада вітає усіх вінничан-довгожителів. Софія Сильвестрівна цього року вже четверта, якій виповнилось 100. 100 років життя в міцному здоров'ї та разом із родиною я бажаю усім вам, а особливо чоловікам, які зараз на лінії фронту оберігають мирне та спокійне життя у наших з вами домівках. Сподіваюся лише на гарні новини наступного тижня. Миру вам та спокою. Зустрінемось!